Військовослужбовець Тернополя Роман Гафійчук збирає гроші на переобладнання автомобіля під мобільну стоматологію та на генератор для стоматологічної установки. Каже, у бійців дуже часто болять зуби, а оглянути їх на передовій без спецобладнання неможливо. На фронті дуже великі проблеми з зубами, майже всіх хлопців нема де лікувати. Якщо там приїжджає хтось полікувати, це дуже мало людей попадає. Коли мене привезли з гострим зубним болем, це було Донеччина, і була одна машина тільки, де лікували зуби. Мене прийняли без черги, але якби я стояв в черзі, то я би був би десь 150-м. Через захворювання легень йому довелося перервати службу, розповідає чоловік. Тож, поки перебував на лікуванні, розповів про ідею своєму другові, який має власну стоматологічну клініку. Він одразу погодився безкоштовно надати обладнання для мобільної стоматології. Спочатку я хотів її продати, і за ті кошти, які від продажу тієї стоматологічної установки, не хотів приймати, купити дрон. Але справа в тому, що дрон він виконує одну функцію, а хлопців є багато, то краще рішення таке, що краще їм допомагати в плані лікування зубів. Це більш необхідне для того, щоб хлопці мали всі свої умови. Збирати гроші на мобільну стоматологію йому допомагає дружина Наталя, яка волонтерить від початку повномасштабної війни, розповідає Роман. Потрібно для тої установки генератор 5-кіловатний, це мінімум, щоб вона працювала, плюс якесь освітлення, генератор, плюс все залежить від автомобіля, який ми десь знайдемо, чи нам подарують, чи дадуть в оренду. Під крісло треба металеву плиту, щоб крісло не хиталося і нормально закріпити його. Плюс мінімально там якісь умови обшити, якісь ящички зробити, ще щось. Це ми на банку поставили 150 тисяч на збір. Якщо там лишаться якісь гроші, купимо дрони, FPV-шки. Роман Гафійчук на передовій з першого дня повномасштабної війни. Воював на Донеччині, Харківщині, Луганщині. Починав службу у 67-й окремій механізованій бригаді. Зараз служить у 47-й. Розповідає, на передовій не вистачає людей. У нас взводу лишилося четверо людей, які ходять на позиції, всі решта на лікуваннях. Хлопці майже не відпочивають, майже не сплять. Тим всім, хто боїться і не хоче сам піти, чи просто тікає від ТЦК, скажу, що всі бояться. Ми теж боїмося, але страх завжди можна перебороти. Якщо нормальна компанія з боку, ви пройшли злагодження, і ти в побратимах впевнений, то страх пропадає. А ще на війні дуже важливо відчувати підтримку рідних, каже Роман Гафійчук. То моя кохана дружина, мій помічник в цьому, волонтер наш, допомагає нам дуже. Наталя в перші дні війни ходила шити бронежилети. Я ще не служив тоді. Наталя вже допомагала нашій армії. А зараз маємо 3 збори. 2 на один на FPV-дрони, другий на мавіки, а третій на мобільну стоматологію. Кожен при бажанні і при можливості може знайти ту можливість, щоб долучитися, чи то частково фінансами. Маєш гроші, допомагай. Не хочеш там ти служити чи боїшся, роби щось, що ти робиш тут. Там донать, закупляй, відвозь. Хтось має швейну машинку, ший, от ці сумочки, вони не беруться ні звідки. Чим як можеш. А Рома мене якби направляв, тобто сонечко, нам треба, ти зможеш. Звичайно, що сонечко, для сонечка зможе все на світі. Любов Гадомська, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль.